Вітаю всіх на моєму каналі, з вами TrueInvestor. Сьогодні вже 6-й урок. Всім дякую, хто зі мною дивиться ці уроки і разом навчається зі мною. Сьогодні хочу з вами поговорити про такі теми, що таке є класичні графічні паттерни. Розберемо з вами якісь паттерни на основі прапорів чи трикутників, також якісь клини. Порозмовляємо з вами про подвійне дно, подвійну вершину, голова та плечі, також перевернута голова та плечі, і підведемо підсумки 6-го уроку. Тож, сідайте вигодніше і насолоджуйтесь відео, а також авансом попрошу поставити лайк під дане відео, написати коментар під відео по закінченню даного відео, також натиснути на дзвіночок, щоб бути в курсі, коли вийдуть нові відео в мене. І підписатись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Насолоджуйтесь, ми починаємо. І все ж таки, що ж таке класичні графічні паттерни? Як ви знаєте, існує безліч різних способів аналізу фінансових ринків, і за допомогою технічного аналізу деякі трейдери будуть використовувати індикатори та осцилятори, в той час як інші будуть базувати свій аналіз тільки на ціновій дії. Графіки свічок являють собою історичний огляд цін з плином часу, а як ми розмовляли в попередньому році, і ідея полягає в тому, щоб вивчити історичну поведінку ціни активу, можна виявити повторювальні моделі. Як ми знаємо, що графік завжди повторюється, і ми будемо бачити ті самі рухи, які були раніше, і так само будемо бачити їх в майбутньому. Свічкові паттерни можуть розповісти корисну інформацію і історію про актив, який нанесений на графік. І багато трейдерів спробують скористатися цим на ринках акцій, Форекс та криптовалюти. Деякі з найбільш поширених прикладів цих паттернів в сукупності називають класичними графічними паттернами. І ці паттерни є одні з найвідоміших паттернів, і багато трейдерів вважають їх надійними торговими індикаторами. І саме ці паттерни ми сьогодні з вами розберемо. І почнемо ми розмовляти про прапори. Що таке є той прапор на графіку? Прапор – це область консолідації, яка буде спрямована проти довгострокового тренду та відбувається після різкого руху ціни. І це схоже на прапор на флагштоку, де стовп – це імпульсний рух, а прапор – це область консолідації. І прапори можуть використовуватись для позначення потенційного продовження тренду, і об'єм, що супроводжує візерунок, також важливий. В ідеалі імпульсний рух має відбуватися на великому об'ємі, і в той час як фаза консолідації повинна мати більш низький падаючий об'єм. Зараз перемістимося на екран і більш детально порозмовляємо про прапори. А зараз ми розберемо, які прапори взагалі існують. На даний момент ви бачите прапор бичачий. І як він виникає? Він виникає, коли ціна йде стрімко вверх, далі заходить в консолідацію, як я говорив раніше. Йде в консолідації і далі йде просто-напросто вверх і продовжує даний рух вверх. Ведмежий прапор є ідентичний до бичачого прапору, тільки є в противоположній стороні. Також ви бачите, що ціна йде зверху вниз, далі йде консолідація, і деякий час йде в консолідації графік, ціна монети, і далі йде вниз. Також є вимпел, і вимпели в основному являють собою варіант прапорів, де область консолідації має сходитися з лінією тренду. Вимпел також це нейтральна формація, і його інтерпретація сильно залежить від контексту паттерну. Ви бачите, що як вимпел, тобто ціна зужається між цим трикутником, і в один прекрасний момент ціна піде або вверх, або вниз. Все залежить від того, як настроєні покупателі і продавці, і який це ринок, ведмежий чи бичий ринок. А зараз ми поговоримо про трикутники. З геометрії всі знають, як виглядає трикутник. А що ж таке трикутник на графіку? Трикутник – це графічна модель, що характеризується діапазоном цін, що сходиться
за яким зазвичай слідує продовження тренду. І сам трикутник показує паузу в основному тренді, але може вказувати також на розворот або продовження тренду. Ну і декілька слів про трикутники. На даний момент ви бачите висхідний трикутник. Як же він працює? Висхідний трикутник утворюється, коли є горизонтальна область опору. На даний момент ви бачите цю область опору. І зростаюча лінія тренду. Також є зростаюча лінія тренду. І ця лінія тренду проведена через серію більш високих мінімумів. Тобто, коли ціна доходить до лінії опору, вона йде на ретест, йде на низ і створює якийсь мінімум, високий мінімум. Створила високий мінімум, пішла знову наверх, пішла знову на низ і зробила ще один високий мінімум. Але коли ціна пробиває вже зону опори, то в гру вступають покупці за вищими цінами. І якщо в кінцевому підсумку вона як пробила, то, як правило, слідкує швидкий сплеск з високим об'ємом. І таким чином висхідний трикутник є збичачим паттерном, тому що ціна, як пробила вже зону опори, то ціна йде вверх. Також поговоримо про спадний трикутник. Він є спадний трикутник зворотній до висхідного трикутника. Він формується, коли є горизонтальна область підтримки. Також ми бачимо тут горизонтальну область підтримки і спадна лінія тренду, яка проведена через серію більш низьких максимумів. Тобто ціна йшла вниз, доторкнулася до лінії підтримки, області точніше підтримки, відскочила вверх, торкнулася один раз, наприклад, два рази. Зазвичай всі дивляться так, щоб було як мінімум 3 торкання до цієї лінії тренду, і тоді пробивається область підтримки і ціна йде вниз, і даний паттерн буде називатися спадним трикутником. І це буде його ведмежий паттерн, точніше. Симетричний трикутник розберемо з вами зараз. Симетричний трикутник намальований несхідною верхньою лінією тренду. Тобто це є лінія тренду верхня. І висхідною нижньою лінією тренду, які мають приблизно однаковий нахил. Симетричний трикутник не є ні бичим, ані ведмежим паттерном, оскільки його інтерпретація сильно залежить від контексту, від основного тренду, який є на даний момент. І саме по собі це вважається нейтральним паттерном, що просто є період консолідації. Тобто графік зайшов в консолідацію, і як дойде до кінця цього трикутника, може бути вистріл і вверх, і вниз. А зараз поговоримо про клини. Які є клини, як їх малювати. Дивіться, клин малюється шляхом сходження лінії тренду, що вказує на звуження цінової дії. Лінії тренду в цьому випадку розказують і показують нам, що максимум та мінімум або ростуть, або падають з різною швидкістю. Це може значити, що насувається розворот, оскільки основний тренд слабшає і паттерн клина може супроводжуватись зменшенням об'єму. А також це вказує на те, що тренд може втрачати імпульс. Які є клини, з вами зараз розберемо на моніторі. Зараз ми бачимо висхідний клин. Висхідний клин – це модель ведмежого розвороту. І це говорить про те, що в міру звуження ціни висхідний тренд стає все слабкішим і слабкішим і може нарешті пробити нижню лінію тренду. Тобто ми бачимо, як це намальовано. І звужається відстань між лініями тренду. І тоді йде пробой. Спадний клин. Це модель бичачого розвороту, навпаки, і він вказує на те, що напруга зростає в міру того, як ціна падає, а лінії тренду звужуються, і спадний клин часто призводить до прориву вгору з імпульсним рухом. Тобто, як ви бачите, що є таке на графіку, що ви собі зазначили максимуми верхні та нижні максимуми ціни, і воно звужається, то буде пробой вверх, імпульс. Тобто, як імпульс, це коли заходять дуже великі ігроки, скажімо так, на ринок,
і ціна просто дуже швидко летить вверх або вниз. На даний момент можете бачити, наприклад, на прикладі біткоїна. Також, наприклад, тут було імпульсний рух був догори. Почався він 11.01. Ну і тривав 2 дні. І біткоін підріс за цей момент на 24% догори. Зараз ми розберемо з вами подвійну вершину і подвійне дно. Дивіться, подвійна вершина і подвійне дно – це моделі, які виникають, коли ринок рухається в формі літери M або літери W. Варто зазначити також, що ці моделі можуть бути дійсними, навіть якщо відповідні цінові категорії не зовсім однакові, але близькі один до одної. І, як правило, дві точки мінімумів або максимумів повинні супроводжуватися більш високими значеннями об'єму, ніж інша частина паттерну. Зараз ми на малюнку розберемо подвійні вершини або подвійне дно. Як же виглядає паттерн подвійна вершина? Зараз ви можете бачити на малюнку подвійну вершину. І подвійна вершина – це модель ведмежого розвороту. Коли ціна досягає максимум 2 рази, тобто максимум 2 рази йде догори ціна, і не може пробитися вище з другої, точніше, спроби, то при цьому відкат між двома вершинами повинен бути помірним. І паттерн підтверджується, коли ціна пробиває мінімум відкату між двома вершинами. Тобто ціна пішла вверх, опустилася донизу, протестувала, тут є якась зона підтримки, знову звернулися вверх, спробувала пробитися вверх, але не вдалося це зробити, то вона знову повертається вниз до цієї зони підтримки. І як пробиває цю зону підтримки, то це значить, що буде падіння, і тоді ви можете заходити спокійно в шорт-позицію, але предварительно маєте мати підтвердження, що це дійсно так буде. Також подвійне дно. Можете бачити, що подвійне дно – це модель бичачого розвороту, при якій ціна утримує мінімум 2 рази і в кінцевому підсумку триває до більш високого максимуму. Тобто ціна прийшла, пробувала пробитися раз, не вдалося. Другий раз спробує пробитися і вона пробиває, тобто ціна піде вверх. А зараз ми з вами розберемо паттерн голову та плечі. Як воно виглядає? На даному моменті ви бачите голову та плечі. Це модель ведмежого розвороту з базовою лінією, точніше, і це називається шиєю. Це є шия, це є плечі. Це і 3 вершинами. 2 бічних піки повинні бути приблизно на одному рівні ціни. Тобто ці 2 ціни мають бути на одному рівні, а середній пік повинен бути вище 2 інших. І паттерн буде підтверджувати тоді, коли ціна проб'є лінію підтримки шиї. І, як правило, це відбувається так, що маємо плечі 1, плечі 2. І, як правило, що як пробиває цю зону, то падає на відстань від голови до зони підтримки. Тобто ми можемо бачити, що впаде приблизно на такий рівень, коли проб'є цю лінію. Тобто в відсотках це ставляє, наприклад, це зараз там 17%. В принципі, нічого важкого в цьому немає. Як це все побачити на малюнку, теж можна. І собі це все просто-напросто проаналізувати. Також є ідентичні перевернуті голова та плечі. І як випливає з назви, це противоположність голови та плечей і вказує на бичий розворот, тобто йдемо в обратну сторону. Перевернута голова і плечі формуються тоді, коли ціна падає до більш низького мінімуму, і у спадному тренді потім відскакує і знаходить підтримку, і приблизно аж тому ж рівні, що і перший мінімум. І паттерн буде підтверджуватись тоді, коли ціна пробиває опір лінії шиї та продовжує рости. Ну, і як я говорив, що ріст буде приблизно на ту саму відстань, як відстань від голови до лінії підтримки.
підтримки. На завершення даного відео хочу підвести підсумки відео цього уроку, що класичні графіки, точніше класичні графічні паттерни є одним із найвідоміших паттернів технічного аналізу. Однак, як і будь-який інший метод аналізу ринку, їх не слід розглядати ізольовано, і те, що працює в одному ринковому середовищі, може не працювати в іншому. То завжди корисно просто шукати підтвердження, одночасно застосовуючи незалежне управління ризиками і шукаючи підтвердження 2, 3, 4, 5 підтверджень, і тоді ви можете спокійно заходити в якусь угоду. Дякую всім, хто був зі мною, дякую, що переглянули дане відео. Якщо ви додивилися до кінця, поставте лайк під дане відео. Також напишіть коментар, що ви думаєте про урок, який ми сьогодні пройшли. Підпишіться на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Також поставте на дзвіночок, щоб бути в курсі, коли вийде нове відео. Всім дякую і до зустрічі в наступному уроці.